Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді монета під назвою «Воєнна розвідка України». Монета вийшла 5 вересня 2023 року і була присвячена високотехнологічній і високоінтелектуальній складовій Сил безпеки і оборони України, яка надійно стоїть на захисті національних інтересів нашої держави. На аверсі монети у центрі на матовому тлі розміщено емблему Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Праворуч номінал монети 5 гривень, ліворуч малий державний герб України. Угорі напівколом напис «Україна», а внизу рік карбування 2023 та напис напівколом «Головне управління розвідки». І логотип монетного двору НБУ ліворуч внизу під емблемою ГУР. На реверсі монети по колу розміщено напис «Воєнна розвідка України» та гасло воєнних розвідників латиницею. «Sapiens dominabitur astris» – «Мудрий пануватиме над зірками». У центрі стилізована композиція. На тлі поверхні земної кулі зображена сова, яка тримає меч, на ефесі якого зображений герб України, і цей меч пронизує абрис території країни-агресора. Чудова монета. Її запланований тираж був 75 тисяч штук, але фактичний тираж склав 50 тисяч штук. Випускались вони в капсулах, хоча на презентації їх показували і в сувенірних упаковках. Ходить різна інформація, можливо, в сувенірних упаковках буде продаватись на аукціонах, а можливо, просто їх випустять в продаж пізніше. А ви як думаєте? Поділіться в коментарях. Реалізовувалась монета в НБУ по ціні 98 гривень, але на торгових майданчиках її ціна зараз біля 600 гривень. А ви встигли придбати її в НБУ? На цьому у мене все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.